кашель. Що робити? Ось такий сироп від кашлю я і моя родина приймаємо, не чекаючи кашлю, тому що це протизапальний засіб також. Зупиняємо вірус при перших симптомах. Сироп обволакує слизові оболонки верхніх дихальних шляхів. Утворюється захисний шар, який заспокоює роздратоване горло. Навіть сухий і подразливий кашель перемагає сироп від кашлю української компанії New Life. Раджу придбати цей чудовий сироп від кашлю і зупинити неприємність вчасно. Підходить від малечі до поважного віку, тобто всім.